Вітаю! Це 45 хвилин, в яких ми кожного дня досліджуємо події, що впливають на нас сьогодні і впливатимуть завтра. І сьогодні говоритимемо про затримання за можливе хабарництво голови Верховного суду і спробуємо зрозуміти, як так сталося, що в реформованій під пильним наглядом громадських організацій, структурі, ну а також і поговоримо про можливі політичні чи бізнесові підводні течії у справі Князєва і про вплив судової системи на євроінтеграційні перспективи України. Ну що ж. Тепер детальніше. Затримання екс-очільника Верховного суду Всеволода Князєва законне. Так сьогодні вирішив Вищий антикорупційний суд. Тепер законність затримання Князєва має розглянути Вища рада правосуддя. Нагадаю, 15 травня НАБУ та САП заявили про нібито викриття корупційної схеми у Верховному суді. І затримали чинного голову Всеволода Князєва. У нього вилучили понад 2,5 мільйона доларів. 16 травня у Верховному суді скликали позачерговий пленум, який висловив йому недовіру та достроково позбавив його статусу очільника суду. Далі про це якраз і будемо говорити з нашим першим експертом. Це Катерина Будко, голова Автомайдану Всеукраїнської організації. Вітаємо вас, пані Катерино. Добрий вечір. Знаєте, коли ми от кажемо про те, що Україна хоче євроінтегруватися, Євросоюз, НАТО, тому подібне, нам зазвичай якраз і ставлять цю корупцію. І коли ми намагаємося пояснювати, що ну нема такої корупції, як ви собі думаєте, це здебільшого може бути і пропаганда, і в тому числі і російська, і ви неправильно розумієте процес, який відбувається в Україні, а потім і голова Верховного суду затриманий на хабарі. І причому це, наскільки я розумію, це найвищий чиновник найвищого рангу, який був затриманий на такому хабарі. І що з цим робити? Але ж ми з цього почали. Ця організація фактично реформувалася і обирали членів Верховного суду за конкурсом. І до кожного було дуже прискіпливе ставлення. Як так сталося? Ну так, дійсно, Князєв є поки що за всю історію найвищим чиновником, якого брали на хабарі на будь-якому, а тим більше 2,7 мільйона доларів – це найбільший хабар, на який взагалі ловили суддів. До цього рекордсменом був суддя Чаус, якого піймали на 500 тисяч доларів хабаря. Тому це достатньо велика сума, плюс, враховуючи те, що заявляють антикорупційні органи, мова йде не лише про Князєва, а як мінімум сьогодні на суді ми дізналися, що в трьох суддів інших Верховного суду були також знайдені мічені купюри, які були ось цим хабарем. Тому, можливо, ми не знаємо прізвища цих суддів, тому що поки це таємниця слідства, але я думаю, що далі антикорупційні органи будуть розкривати більше інформації, ставатиме цікавіше. Ну, але повертаючись до того, що реформований орган, дійсно Верховний суд був першим набором 16-го року, куди прийшов і Князєв, який був обраний за конкурсом. І так, до цього конкурсу була долучена громадськість, зокрема Громадська рада доброчесності. Проте я нагадаю, що насправді після цього конкурсу, після завершення конкурсу, ми як громадськість заявляли про те, що 1/4 суддів, які пройшли туди, мали негативний висновок Громадської ради доброчесності, які повністю проігнорувала тодішня Вища кваліфкомісія суддів. І фактично ВККС тодішня, вона саботувала реформу на багатьох щаблях. І це стало результатом, що в 2019 році її розпустили. Дуже позорно, скажімо так. Але я нагадаю, що насправді задачі будь-якого конкурсу такого відкритого – це відсіяти відвертих негідників. І є зрозумілим, що судді, наприклад, Князєв на той час лише 3 роки працював суддею в Миколаєві. І відповідно судді, які не встигли якось себе негативно проявити або краще приховують свої негативні вчинки, на них достатньо складно саме забанити на цьому етапі. І тут мають працювати дисциплінарні органи і антикорупційні органи для звільнення і покарання таких суддів. Ну, ось, власне, ми вчора побачили, як антикорупційні органи спрацювали.
Пані Катерина, слухайте, а на вашу думку, людина, яка тільки 3 роки працювала суддею в Миколаївській області, в Миколаєві, а потім стає членом Верховного суду і його обирають головою Верховного суду. Це взагалі як? Ну, тобто, людина має ці всі необхідні здібності, щоб бути головою Верховного суду? Ну, головою Верховного суду його обрали лише наприкінці 2021 року, тобто він не відразу ним став, не одразу, просто так. В 2016 році. Ну, але схоже на те, виглядає на те, що Князєв, скажімо, систематично будував такі коаліції і входив в довіру, в тому числі інших суддів, і там Вищої ради правосуддя, коли зайшов і став її членом, і фактично, можливо, це... як каже слідство, дало йому змогу створити цю злочинну організацію. Ну, ми зараз кажемо злочинна організація, а я вам, наприклад, дуже добре пригадую, коли його обрали, то були у багатьох експертів дуже такі схвальні відгуки, що вони сподівалися, що якраз зараз і Верховний суд дійсно стане оцим найвищим органом, найвищою інстанцією, яка врешті-решт і зможе, і змусить, і зрушить судову реформу далі. І врешті Україна перетвориться на якусь сучасну правову країну. Не сталося цього, навпаки. Ну, так, це потрібно визнати, що багато людей якраз думали, що це перемога призначення Всеволода Князя головою Верховного суду, тому що він показував себе до цього як такий більш реформаторський політик, як суддя якогось нового покоління, і говорив, і казав, якщо подивитися інтерв'ю, насправді Князєва, він говорить дуже багато правильних речей. Ну, але по суті, ми всі розуміємо, можливо, ми звикли, що там корупціонер, його відразу видно, і ти просто відразу бачиш суддю, і можеш вирішити, що це там негідний суддя. Насправді все набагато складніше, і відповідно потрібно розуміти, що влада також розбещує, і можливо того, чого ми не очікуємо від когось зі суддів, пізніше може статися. Тому дуже важливим є робота антикорупційних і дисциплінарних органів, тому що просто пройти конкурс і вважати, що після цього ми матимемо абсолютно все ідеально, ну так не буває, тому що навіть конкурсні процедури, відкриті конкурси – це не ідеальна процедура, але це на даний час краще, що у нас є, потрібно визнати. Тому, але скрізь бувають різні речі, і можливо і такі. І можливо і такі. І зараз не тільки Всеволод Князєв, а ще й 3 судді в Верховному суді під підозрою. І невідомо, скільки ще може виникнути таких ось моментів, тому що, нагадаю, у Верховному суді, я боюся помилитися, 178 зараз суддів за складом. 160. Зараз 160, так. Так. Тобто це велика кількість. Але насправді я хочу, вибачте, я вас перебила, але я хочу також зазначити і певний позитивний момент, тому що вчора судді Верховного суду, вони досить швидко відреагували на цей скандал навколо Князєва. А як вони мали відреагувати? Ігнорувати це все чи що? Ну, насправді, я думаю, що років 10 тому, скоріше за все, ця система просто ігнорувала б такі закиди, тому що ми розуміємо, що судова система довгий час була повною круговою порукою, на якій вона фактично стояла. Тобто ось такі всі закиди, можливо, ми почули б купу виступів про презумпцію невиновності і про те, що потрібно подивитися матеріали і почекати. Не треба чекати, слухайте. Ми ж теж права держава, ми теж маємо сказати, що треба почекати, що вирішить врешті суд стосовно цього Князєва. Абсолютно. Але те, що його вчора все-таки зняли з посади голови, це важливо. І це важливо, але він залишився членом Верховного суду. Так, але він зараз не буде входити до Вищої ради правосуддя за посадою. А Вища рада правосуддя зараз робить надзвичайно важливу річ.
обираючи членів нової вищої кваліфікаційної комісії суддів. І якби Князєв, якби людина, скажімо, підозрювана в таких злочинах, була, обирала, голосувала, призначала членів ВККС, які, я нагадаю, в майбутньому мають обрати фактично половину судового складу, то ну, на оцих би членів відразу, скажімо, була тінь. І довіри до конкурсу вона була б набагато менше, ніж вона може бути. І навіть якби, незалежно від того, чи в результаті який висновок зробить суд, але ну, відразу довіра знижувала. Князєв брав участь в призначенні цих людей на такі важливі посади. Наразі він не буде брати участь, і це є позитивний момент за цієї історії. Ситуація чи випадок з Князєвим – це насправді величезна пляма на всі вертикалі влади, в тому числі і на президенті України, тому що коли президент України він виїжджає зараз в Європу, виїжджає в, ну, точніше, зустрічається з усіма нашими партнерами, каже нам про те, і кажуть, він там розповідає про те, що потрібна зброя, що нам потрібна постійна фінансова допомога, що потрібно Україну підтримувати врешті-решт, не кидати її, Україну треба приймати в НАТО вже негайно, терміново, в Євросоюз і тому подібне. Євросоюз нам іде на поступки, вони скасовують квоти по наших товарах. І тут такий випадок. Це ж репутаційно, ну це дуже погана історія. З одного боку, так, ви повністю праві, з того, що це погана історія, якщо дивитися про судову систему, яка є дуже важливою для Європейського Союзу. Але також не менш важливою є антикорупційна реформа. І тут антикорупційні органи показали, що вони можуть проводити складні операції, працювати на такому рівні. Тому що всі довгий час чекали і казали від НАБУ і САП, де ж велика риба і де ж реальні затримання, заради чого вас створювали. Тобто нарешті це також зловили. Є важливо, що ми в такий навіть момент під час війни продовжуємо боротьбу з корупцією. Ну, але те, що у нас вона є, звичайно, це є сумний, але факт. Дякуємо вам. Катерина Будко, голова організації «Автомайдан», зараз була з нами на прямому зв'язку. Ми дуже дякуємо за її коментарі цієї ситуації. Насправді, це, знаєте, ситуація, яка, мені здається, немає в Україні людини, яку б ця ситуація не обурила. І через суми хабаря, і через посаду людини, яку цей хабар взяла, і взагалі через корупційну схему, яка була побудована в межах Верховного суду. Отже, чи не Верховний суд – це результат вдалої судової реформи, яку провели ще у 16-17 роках. Тоді на відкритому конкурсі, як ми про це вже говорили, набрали новий склад суду. До більшості з його членів у громадськості зауважень не було. Реформований суд запустили в роботу в 17-му році. Першою його головою була Валентина Данішевська, а в грудні 21-го року її замінив Всеволод Князєв. Він уродженець Миколаєва, працював адвокатом з 2001 року. У 13-му році став суддею Миколаївського окружного адміністративного суду, а через два роки очолював його. Під час судової реформи у 16-му році став одним із переможців під час конкурсу до нового Верховного суду. Тоді під час відбору у громадської ради доброчесності були питання щодо походження майна його тестя, який вже тоді був пенсіонером. Далі говоримо про те, як така людина, як Всеволод Князєв, став головою Верховного суду. Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «Де Юре», зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Але я вас не чую. А не так, чути мене? Так, тепер чути. Ну що ж, давайте ви розкажіть, будь ласка, я знаю, що ваша організація мала певний стосунок до відбору членів Верховного суду, ну і, власне кажучи, давали ви свої певні висновки, експертні висновки щодо того, хто може, хто не може бути головою і яким він буде головою. Що ви скажете, ваш коментар, коли ви почули таку новину, що НАБУ і САП зробили таку роботу?
Так, ви маєте рацію, що члени нашої організації були долучені до громадської ради доброчесності і надавали висновки в межах відбору до Верховного суду, власне, щодо Князєва, як ви зазначили, надавалося рішення про надання інформації. Як сталася така історія з Князєвим? Дуже просто, на жаль, корупційна система має здатність спороджувати сама себе. Попередня ВККС, яка так всюди заявляла, що безпрецедентна прозорість конкурсу, безпрецедентні умови конкурсу, і всюди вихвалялася цим конкурсом. Але, на жаль, результатом цього стало, що четвертина всіх суддів мали негативний висновок від громадської ради доброчесності. Чому? Тому що Вища кваліфікаційна комісія вважала, що це нормально, якщо люди, до яких є такі суттєві претензії, стануть суддями Верховного суду. І 11 членів потрібно було 16, щоб давати ці висновки. Що, власне, і сталося. Тому для нас це не є така історія дуже неочікувана, тому що, на жаль, коли четвертина суду має такі суттєві претензії від громадськості, це порохова бочка, яка в один момент просто вибухне. Так і сталося. Але Всеволод Князєв, коли його призначили головою суду, якраз отримав певні позитивні висновки і сподівання на те, що Верховний суд, він буде справді Верховним судом. Так, можливо, були певні сподівання на Всеволода Князєва, коли він обирався, але тим не менше громадськість подавала щодо нього інформацію, Вища кваліфікаційна комісія мала можливість щодо нього і щодо інших перевірити. І ще історія в тому, що, на жаль, не єдиним Князєвим, так як говорилося на брифінгу НАБУ та САП, Князєв є одним з суддів, які є, по суті, фігурантами розслідування. І щодо, наприклад, йдеться про рішення в конкретній справі, яке приймало 18 суддів. Можливо, не всі 18 суддів будуть фігурантами розслідування, але з цих 18 суддів до 9 громадськість висловлювала інформацію, яку треба було доперевіряти в Вищій кваліфікаційній комісії суддів, і ще до 3 негативні висновки доброчесності. Тому, на жаль, не Князєвим єдиним. І якби не було такої кількості, якби ВККС належно виконувала свої обов'язки, то просто би не було кому робити цю схему. Слухайте, пані Ніко, знаєте, я зараз, от коли дивлюся на це все, у мене постійно виникає кілька таких дивних трошки питань. А скільки людині взагалі треба для щастя? От вибачте за таке слово. Ми ж знаємо, що голова Верховного суду, зокрема, його зарплата становила десь біля, 500 тисяч гривень на місяць, не менше. Скільки ще людині треба? Чому, коли йде процес обирання таких суддів, громадська рада доброчесності ставлять питання, а які цінності цієї людини? Що вона хоче від життя? Як вона хоче жити? Ну, от, наприклад, якби я отримав 500 тисяч зарплати на місяць, повірте, я не думаю, що мені ще були потрібні гроші. На жаль, світова практика показує, що зарплати високі професійним фахівцям, а судді Верховного суду такими є, повинні бути високі, але це не єдине, що убезпечує систему від корупції. Крім того, в нас має бути справжній добір на посади суддів, які проводить Вища кваліфікаційна комісія, який базується на цінностях людини. Так, ось я про це і кажу, про цінності людини. Ви питаєте цих кандидатів? Питали їх, які ваші цінності? В більшості випадків, коли подавала громадська рада доброчесності висновки, було видно, що цінності не відповідають посади судді. Але, на жаль, Вища кваліфікаційна комісія, яка могла їх давати, не зважала на це. Тому в нас такий склад Верховного суду. Я не розумію просто, зараз, як так? Маємо можливість добирати за новою процедурою, тому що в нас зараз формується нова Вища кваліфікаційна комісія суддів, яку в тому числі на брифінгу говорили, що зафіксували можливі факти впливу на її призначення. Ми зараз маємо якраз можливість трошки зупинити оцю корупційну породження одне одної системи, тому що нова Вища кваліфікаційна комісія суддів буде добирати 2,5 тисячі суддів, а це практично половина судової системи.
Просто якщо ми, знаєте, важливий момент, ми намагаємося зараз побороти головного нашого ворога, це Росія, яка в 14-му році здійснила агресію проти України і в 22-му році зробила повномасштабне вторгнення. І зараз ми її відбиваємо з наших територій і врешті відіб'ємо. І коли Україна переможе, вона зіткнеться з іншим ворогом, це корупція. І якщо навіть під час війни, ви ж бачите оці повідомлення, там навіть воєнкоми замічені саме в корупції, вже не кажучи про суддів, то, можливо, на посади призначають людей, в яких нема цінності. Якщо ви зараз сказали, що коли їх навіть просто обирали, вже були б запитання до їхньої цінності, до їхніх цінностей, до їхньої доброчесності, на що взагалі їх залишати в конкурсі? Як це прописати? Слухайте, як прописати це, можливо, в законах, що людина має протидетектор брехні, наприклад, і вона скаже, так, я хочу мати маленький будиночок, чи не маленький будиночок, великий, я хочу мати 2, 3, 4 машини, хай тобі буде, 4 машини. Врешті за зарплату 500 тисяч можна кожного місяця купляти собі нову машину, кожного місяця. Насправді також показує практика, що в системі вже не лише добір, тому що інколи буває так, що на доборі очевидно, що хтось не відповідає цінностям, заради яких обирається. А інколи буває так, що люди набувають там рівних негативних практик, вже перебуваючи на посаді. Умовно, тобто псує система. Буває так, але для цього в системі має бути дисциплінарна відповідальність, працюючи Вища рада правосуддя, яка буде коригувати небажану поведінку на таких менших щаблях, і невідворотність покарання. Це антикорупційні органи, просто органи правопорядку, незалежний суд, який буде забезпечувати відповідальність таких людей. І коли ці всі від добору до кримінальної відповідальності працюють разом, в нас виходить, може вийти система судова, яка буде справді незалежною, і де буде історія там з умовним князем чи не князем, винятком, який там здобуде свій вирок в кінцевому рішенні. От, але це буде там виняток системи, а не загальним правилом. Просто до того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, ми мали з судовою системою трошки іншу проблему, з не тільки з Верховним судом, там Вищий антикорупційний суд ніяк не могли його призначити, а ще були звичайні маленькі суди в районах, і там був величезний недобір суддів. І просто ви точно знаєте, що багато звичайні пересічні українці ж скаржилися, що їхні справи роками навіть ніхто не бере в роботу взагалі. Тобто, з одного боку, ми бачимо такого князева, який за 3 роки раптом дивом став завдяки, не знаю, вмінню налагоджувати зв'язки, став головою Верховного суду. З іншого боку, ми бачимо, коли в районах нема суддів. Тобто, це глобальна проблема. Це глобальна проблема, ви маєте рацію, і насправді важливість цієї історії із князєвим і з іншими суддями, які є фігурантами цієї історії, в тому, і цей аспект насправді досить часто не помічають за останні кілька днів, те, що вони таки намагалися, як каже слідство, вплинути на добір нової ВККС. Тому що якщо нова Вища кваліфікаційна комісія буде вибирати цих суддів в районі 2500 от з такими цінностями і з такими практиками, тоді, на жаль, на наступні десятки років ми не матимемо верховенства права і незалежної справжньої судової системи. Ну і пікантність, зокрема, цієї ситуації ще й в тому, що фактично цей хабар вони отримали за справу, яка завідомо була на боці того, хто дав хабар. Тобто Верховний суд, він був проти апеляційного суду, а апеляційний суд, в свою чергу, він якраз підтримував незаконне рішення. Ну, тобто абсурд. Ну, вищої категорії, коли фактично і апеляційний суд, бо так воно і по факту виходить, вже зробив корупційне рішення, зробив корупційну дію, зробив, і вони прийняли, можливо, рішення на користь тих, хто не мав права отримувати. Я зараз не юридичними термінами, я хочу там по-людськи сказати, що фактично і апеляційний суд показав себе як корупційний орган, і Верховний суд як корупційний орган. Так що далі робити?
далі потрібно, щоб органи правопорядку робили свою роботу і йшли з кримінальними провадженнями в суд і встановлювати це в суді. А органи дисциплінарні, такі як Вища рада правосуддя, коли відновлять свою можливість здійснювати дисциплінарні провадження, повинні здійснювати ці провадження. Тому що корупція завжди має конкретне прізвище. І ці прізвища мають говоритися, може, кримінального провадження і вироку обвинувального, і дисциплінарного провадження. Тобто сама система судова, яка дисциплінарно притягує суддів до відповідальності, мусить казати, хто конкретно що зробив не так. Слухайте, а як вдалося, наприклад, розвинутим країнам побороти корупцію? Ну, давайте згадаємо, власне кажучи, і Сполучені Штати ще 100 років тому не були чесною країною. Вони теж були і судді, яких купляли, не тільки судді, і влада була повністю підконтрольна різним олігархам, кримінальним олігархам і тому подібне. Але ж їм якимось чином вдалося побороти цього корупційного монстра? Це насправді має бути, ідеального рецепту не існує, але точно є ключові інгредієнти. Це одним з них, це агенти змін всередині системи, тому вони нам потрібні, що це таке? В принципі, всю. Що це таке? Це люди, які є ідеологами своєї історії, наприклад, як Роман Масалко, який зараз є членом ВРП, який був роками адвокатом родин Героїв Небесної Сотні, з якого, по суті, і починалася судова реформа, який став, власне, частиною судової системи і може екстраполювати свої доброчесні практики на весь орган. Це, наприклад, попередній член ВККС Андрій Козлов, який, будучи в попередній ВККС, демонстрував і висвітлював сам системні проблеми роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Такі люди завжди потрібні в системі, тому що з них всі починається. Також має бути громадянське суспільство, яке стежить за кожним кроком влади і говорить: ми за вами пильнуємо, ми бачимо кожен ваш промах. Так само мають бути незалежні ЗМІ, які готові завжди висвітлювати таку проблематику, як робите це ви, і доносити до людей справжні меседжі від фахових людей, які розкажуть, в чому, власне, проблема, пояснять і висвітлять, власне, тему. Велика проблема. Хотілося б знати, знаєте, якогось такого рецепту. На жаль, його дійсно немає таких рецептів. Нам доведеться самим це, принаймні для України, такі рецепти вигадувати. Але мені здається, якщо, ну, от правда, знаєте, є, знову ж таки, велика корупція, зрозуміла, а є маленька побутова корупція. І отут українці, вони чомусь не можуть досягнути консенсусу, тому що вважають, ні, ну якщо ми можемо на швидкоруч вирішити якусь на свою проблемку невеличку, неважливо, де ця проблемка є, в школі з дитиною, чи там у садочку, чи там, я не знаю, в вищому навчальному закладі, чи там в лікарні. Вони кажуть, ну це ж нічого страшного нема, це ж просто там подяка за роботу тому чи іншому службовцю, який і так має це робити. А чи не з цього починається все? Насправді з цього, тому що все починається з малого. Умовно корумповані судді насправді дуже часто починаються з таких же студентів юридичних факультетів, тому що вони приходять на юридичний факультет, де там така система працює в університеті, що ти або можеш, або повинен за гроші там завершувати екзамени чи державні іспити. І насправді це великий виклик для нас по роботі з правничою освітою, над чим ми також працюємо. Тому що судова система починається з правничої освіти. І якщо викорінювати практики негативні в університеті на юридичному факультеті, як мінімум, а як максимум давати цінності доброчесності в межах навчання, то в нас тоді є шанс, що ми зможемо відібрати там наступні 2,5 тисячі, чи там 5 тисяч, чи там декілька тисяч за кілька років справді доброчесних суддів. Тому що це починається з малого, і над цим треба працювати. Дякуємо вам. Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «Де Юра», зараз була з нами на прямому зв'язку. Ми всі говоримо про цінності, ми говоримо про те, що
треба починати з себе. Можливо, так воно і є. А я б дійсно питав би таких суддів, а що тобі треба від життя? Ну, скільки тобі треба машин, квартир, будинків? Може, є якась межа, і от людина зупиниться і скаже з якогось моменту, та, в принципі, у мене все є, мені вже більше нічого не треба. Або щоб держава повністю брала на себе утримання такої людини і забезпечувала всі його потреби. Тоді він не буде думати про гроші. Можливо, коли людина не буде думати про гроші, вона буде думати про правосуддя. Ну і на сам кінець, про перспективи провадження щодо Князєва, підводні течії і можливі політичні мотиви. Зокрема, видання BBC написало, що протягом останніх місяців у Всеволода Князєва був публічний конфлікт із представником Офісу президента Андрієм Смирновим. Також суд скасував низку рішень президента. Проте співрозмовники видання в суді поки що не бачать політичного підтексту справи. До речі, інший фігурант натякнув на інтереси чи то росіян, чи то одного дуже відомого олігарха всієї цієї історії. Далі говоримо з Антоном Діденко, це адвокат адвокатського об'єднання, юридична фірма «Аріо». Пане Антоне, я вас вітаю. Доброго дня. Ви як людина, яка експерт саме з реформування судочинства, давайте вже свої висновки робити. Де, що не так, ми нареформували? Ще раз добрий вечір. Дякую за запрошення. Ну, по-перше, хотілося б зробити окремі декілька окремих застережень перед початком нашої розмови, які стосуються того, що незважаючи на екстраординарність цих подій, які мали місце, все ж таки на сьогоднішній день пану Князєву повідомлено про підозру, але він має статус підозрюваного, він не є обвинуваченим і обвинувальний вирок щодо нього не ухвалено, він не набрав законної сили. Тобто сьогоднішній день ми можемо говорити про ці екстраординарні події ще все ж таки певною мірою в гіпотетичному контексті, ми не можемо все ж таки стверджувати про його винуватість. І крім того, хотілося б зробити застереження з приводу того, що в Верховному суді працює значна кількість суддів, тобто це близько 180 суддів, і ну, напевно, було б певною мірою передчасно говорити, робити висновки щодо усієї судової влади або окремо щодо повністю Верховного суду України як такого, ну, добір до якого був в цілому невдалим. Я думаю, що на сьогоднішній момент спішити з такими висновками поки що не варто. Але ми можемо говорити про окреме питання добору до Верховного суду, яке мав місце, і про проблемні моменти, які існували і які виокремлювалися експертами в даній галузі. Тобто вони дійсно були. Незважаючи на те, що в цілому відбір до Верховного суду, який проводився, він отримав багато схвальних відгуків від, в тому числі, міжнародних експертів і від представників послів інших країн, європейських країн в тому числі. Все ж таки нарікання щодо процедури, вони не делегітимізують Верховний суд жодним чином наразі повністю і не дають підстав говорити про те, що цей орган не має права здійснювати правосуддя, але вони були і про них можна говорити. Дякую вам, до речі, за це уточнення. Ну, насправді, якщо ми кажемо, що Україна, бо ми принаймні прагнемо, щоб Україна була правовою державою, то ми маємо дотримувати всіх норм закону. Це дуже дякую вам за уточнення. Пане Антоне, однак, давайте все ж таки, от ви просто сказали про те, що не треба робити висновки по одному факту. Але ми ж розуміємо з вами точно, що якраз по цьому одному факту і будуть робити висновки наші західні партнери. Тому що це ж не якийсь там член Верховного суду, це його голова. І сума цього хабаря, ну, принаймні, те, що заявляє НАБУ та САП, ну, це захмарна, по-перше, сума. По-друге, це ж правда, що це вперше чиновник такого рівня його взяли на такій справі. Тобто його взяли на корупційній справі. Саме так. Випадок, який стався, він є екстраординарним в усіх відношеннях. І відношення до посади, яку обіймає пан Князєв, і до обставин, які стали відомі громадськості, і відносно до суми імовірної неправомірної вигоди, про передачу якої стверджують антикорупційні органи, ну, зокрема, НАБУ.
Тому так, дійсно, що це екстраординарний випадок, але якщо говорити про сприйняття України, наскільки я правильно зрозумів ваше питання, про сприйняття України з боку наших міжнародних партнерів, ну, тут все ж таки слід брати до уваги декілька нюансів. Перший – це то, що Україна не є єдиною державою, якою є певні претензії до судової влади, в тому числі до наявності корупції в ній. Випадки корупційних скандалів, вони були в багатьох країнах, в тому числі в країнах так званої сталої демократії. В Сполучених Штатах виникало питання з приводу прозорості, в тому числі обрання суддів при їх специфічній моделі часткового добору органами влади, часткового за рахунок виборів, і були питання щодо фінансування виборних кампаній приватними компаніями. Тобто, ну, Україна не є винятком якоїсь виняткової країни, де вперше виникло питання з приводу наявності корупції. Це перший аргумент. Другий аргумент, я думаю, чим би не завершилася справа, пов'язана з розслідуванням дій пана Князєва і цього, як стверджує Національне антикорупційне бюро, факту передачі неправомірної вигоди, я думаю, чим би вона не завершилася, сам по собі той факт, що правоохоронні органи перевіряють посадовців такого рівня, тобто голову Верховного суду, найвищої судової інстанції, яка є в Україні, сам по собі, на моє глибоке переконання, він свідчить радше про наявність позитивних процесів в нашій правоохоронній системі. Зокрема, про те, що цей консенсус між правоохоронними органами, за яких високопосадовці є недоторканими за будь-яких обставин, і до посадової особи такого рівня взагалі претензій правоохоронців бути не може, цей консенсус на сьогоднішній день в Україні, ну, стоїть під великим питанням, що, на мою думку, ну, об'єктивно добре. Тому про всі, знову ж таки, ну, просто не передати словами специфічності цього випадку і його кричущості, я не думаю, що ці обставини, вони дозволяють повністю делегітимізувати судову владу або говорити про те, що в Україні правоохоронна система зазнала колапсу. Скоріше, навпаки, я думаю, зрушення можуть свідчити про позитивний характер. Ну, слухайте, ваш оптимізм насправді дуже добрий, і це гарно, що є людина, яка в цьому всьому бачить оптимізм. Пане Антон, давайте тоді вже про саму справу потрошки поговоримо. Дивіться, наскільки ми всі зрозуміли із того, що виклали НАБУ та САП, це була, як це, під прикриттям, операція під прикриттям, фактично, бо вони якогось свого агента туди змогли внідріти, вибачте за таке слово, і отримати певні свідчення корупційних діянь цього, корупційних дій і Верховного судді, і, власне кажучи, ще кількох суддів, членів Верховного суду. Скажіть, будь ласка, а як така процедура взагалі можлива? Тобто для того, щоб отримати санкцію на прослуховування або на запис розмов, це теж треба рішення якогось органу? Так, для того, щоб здійснювати негласні оперативно-слідчі розшукові дії, потрібен, за загальним правилом, потрібен дозвіл суду. В такому випадку цей дозвіл мав би надавати Вищий антикорупційний суд України. Ми не володіємо наразі, я не володію, думаю, більшість громадян не володіють всіми обставинами цієї справи, це логічно на цьому етапі. Але наскільки попередньо можна, ну, робити припущення, принаймні в окремих випадках, що стосується, зокрема, проведення обшуків, я так розумію, що такі обшуки проводилися як невідкладні слідчі розшукові дії, проводилися як обшуки без ухвали відповідного суду. Гіпотетично це можливо. Процесуальне законодавство, кримінально-процесуальне, дозволяє в окремих випадках, пов'язаних із безпосереднім затриманням, зокрема, осіб, що вчинили кримінальні правопорушення, здійснювати такі обшуки. І, наскільки я попередньо розумію, правоохоронці пішли зараз таким шляхом. Тобто, принаймні в окремих випадках вбачається, що, можливо, таких ухвал не було. Але, ну, знову ж таки, мені здається, ну, на моє дуже глибоке переконання, нам би слід було б утриматися від таких дуже детальних висновків з приводу правомірності, неправомірності дій правоохоронців і, як наслідок, допустимості або недопустимості результатів таких слідчих дій, тому що, ну, загальну оцінку ним все ж таки даватиме суду. Я думаю, вже отримавши остаточний вердикт суду, ми побачимо,
наскільки Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура зможуть відстояти позицію правомірності проведення. А от, до речі, щодо відстоювання позиції, ми з вами неодноразово ставали свідками, як от такі гучні справи потім просто розвалюються в суді і все. На жаль, так. Ну, от і це означає, що дуже погана підготовка слідчих, вони збирають погано документи, погано збирають свідчення, погано збирають докази, бо потім це все просто адвокати сторони обвинувачення розвалюють у суді. Ну, знову ж таки, не хотілося б робити узагальнюючих висновків з приводу всіх справ. Однозначно, існують випадки, коли стороні захисту успішно вдається відстояти позицію щодо недопустимості отриманих органами досудового розслідування доказів, саме з підстав порушення, скажімо, процедури визнання цих доказів недопустимими, так як правоохоронними органами було порушено процедуру. Да, такі випадки вони є непоодинокими, і особливо це стосується саме справ пов'язаних, ну так умовно кажучи, антикорупційних справ, да, справ пов'язаних з службовою діяльністю. Тому що, як правило, ці справи вони дозволяють залучити сильних захисників, які мають досвід ведення саме таких справ, які спеціалізуються на них, і відповідно вони використовують цей досвід. І давайте вже зовсім наостанок, буквально наостанок. Скажіть, будь ласка, тут іще такий факт вплив того, що адвокатське об'єднання чи там група адвокатів, вони фактично виступали як рішали, так би мовити. І що робити з цією історією? Тобто з адвокатами, які є теж по великому рахунку гвинтиками цієї корупційної схеми? Ну, я думаю, що в залежності від того, наскільки правоохоронні органи зможуть довести винуватість осіб, які мають статус адвоката, затвердженнями правоохоронних органів були причетні до передачі цієї неправомірної вигоди, так і вирішуватиметься їхня доля, ну, принаймні, гіпотетично, знову ж таки, без стверджень про винуватість окремих осіб вона не доведена. Гіпотетично кримінальне законодавство передбачає дуже суворі санкції за такі дії, якщо їх вона буде доведена, то відповідно їх подальша доля на значний період часу вона дуже суттєво може ускладнитися. І отут насправді ми з вами точно знаємо, що це не поодинокі випадки, коли адвокати, не конкретні ці, а взагалі адвокати в Україні, якраз таке роблять, тобто допомагають вирішувати справи. І вони, от ми просто кажемо, хто винен в хабарництві, хто винен в корупції? Людина, яка дає, чи людина, яка бере? А тут виявляється схема, при якій одне без іншого не буває, і от її треба якимось чином зруйнувати. Я зрозумів ваше питання, я з вашого дозволу надам таку відповідь. В корупції, на мою особисту думку, я думаю, це філософське питання, винен суспільний консенсус, який її допускає. Справа в тому, що в Україні, на жаль, корупційна проблема, вона не лежить виключно у площині суду, або виключно в площині адвокатів, або виключно в площині правоохоронних органів. На жаль, корупційні діяння, вони, ну, це не секрет, є досить поширеними в органах влади в цілому. І в тому числі в органах виконавчої влади, і ми чули про корупційні скандали в окремих міністерствах, які зараз є дуже актуальними з огляду на війну, яка триває в Україні. Тому, ну, не може існувати якийсь елемент системи без у повному відриві від іншої системи. Да? Не можна вимагати того, щоб у нас були ідеальні суди, або ідеальні правоохоронці, або ідеальні адвокати. Зусилля держави має бути спрямоване на комплексне очищення органів державної влади. Адвокати не належать до органів державної влади, це самоврядна організація, але все ж таки вона, ну, не може перебувати в якомусь відриві від суспільства. Тобто проблема того, що адвокати залучаються до таких протиправних дій, вона об'єктивно існує. Це не перший випадок, і не другий, і не третій, думаю, не останній. Але шлях її подолання, він, ну, напевно, лежить в якомусь такій комплексній синергії. Саме руйнування сприйняття, рівня сприйняття корупції суспільства. Тобто тут адвокати, вони не виступають якоюсь окремою ланкою, на мою думку особисто. Зрозуміло, пан Антон, я вам дуже дякую. Антон Діденко, адвокат адвокатського об'єднання, юридична фірма «Аріо», зараз був з нами на прямому зв'язку з нашою студією. З тією студією, де ми намагаємося досліджувати різні події, які, на нашу думку, впливають на нас і сьогодні, будуть впливати завтра, і обов'язково вони вирішують долю нашої країни. Безумовно, безумовно, перемогти корупцію нам доведеться. Інакше неможливо побудувати сучасну
правову європейську державу. Це вже всі розуміють. Але виявляється, що розуміння одного недостатньо. Можливо, доведеться нам змінювати правила гри. Можливо, нам доведеться навіть змінювати цінності або принаймні казати, які цінності є головними у відборі людини на посаду судді, на посаду чиновника чи на посаду президента. І от з цього всього і буде складатися наша з вами держава після нашої перемоги. І цей шлях нам доведеться пройти. Такими були 45 хвилин. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся і залишайтеся з телеканалом Ukraine World News.